Радіо UA Чикаго. Отож, друзі, Радіо UA Чикаго знову з вами. І сьогодні маємо можливість поспілкуватися з неймовірно талановитою людиною. Я недаремно вживаю слово «талановитою». Тому що це є культурна діячка, яка відіграє ключову, одну з ключових ролей в встановленні новітньої культури в Україні. Це викладачка УКУ. УКУ – це Український католицький університет. Та також піаністка. Марта Кузій з нами на зв'язку, на прямому зв'язку з України. Вітаємо вас, Марта. Вітання всім. Дуже приємно. Дякую за запрошення. Дякую, Марта, чи це ваша перша така можливість, перша комунікація з українською громадою в Америці? Чи ви мали перед тим, можливо, візити до Штатів? Ні, я ніколи не була ані в Сполучених Штатах Америки, ані не контактувала. У мене були поодинокі контакти з пані Соневицькою. І мабуть, це все. Ми сподіваємося, що вас побачимо тут в Чикаго найближчими тижнями, місяцями, роками. Дай Бог, щоб війна завершилася, і ми мали вже змогу поспілкуватися не онлайн, а вживу. А от сьогодні, власне, користуючись технологіями, хочемо з вами обговорити таку тему, як код нації, культура України. Ви є дотичні до цієї сфери, до цієї галузі. Тому можете, на свою думку, як ви це бачите, як ви це розумієте, пояснити, що ж таке код нації? Код нації. Ну, це дуже така загальна річ, і мені здається, що я буду більше все-таки відносити це до музичної культури, тому що в цьому я є більшим спеціалістом. Бо ми можемо говорити про самоідентифікацію людини як українця, яка складається з дуже багатьох чинників, так, і культурологічних, і політичних, і етнічних, і ментальних. Коли ми говоримо про музичний такий код, то мені здається, що нам перше, що спадає на думку, це, напевно, народність, так, фольклор, етніка, автентика. Але в останній час і це також змінюється. І для українця зараз є дуже багато питань. Знаєте, коли я досліджувала, як поводилися нації під час війн, не тільки теперішньої, та? Ну, тобто наша – це як такий живий зразок того, але як було в інших країнах під час Першої світової війни, Другої світової війни або ще раніше, у 19 столітті, то музика ставала одним з таких дуже моментів, які дуже швидко розвивалися, дуже швидко реагували, так? Тому що музика – це є найшвидше в сприйнятті з мистецтв. І воно, мабуть, дуже яскраво відображує ось цей код нації. Так? Тобто ми хочемо сягнути про щось, що ми точно знаємо, що це є наше, і ми можемо чути в музиці, наприклад, розмаїтість, ми можемо чути бажання такої колористичності, багатства мелодії, та? Може менше цієї фізіологічності, тобто ритміки, та? Тому що ритміка вона є або танцювальною, або ліричною, але от в таких руслах вона йде. А от ця колористика мелодійна, коли ми завжди говорять, що в нас мова мелодійна, що в нас багата мелодика в піснях, ось цього, мабуть, маркує зараз українцям українськість і ось цей код в якійсь такій вразливості, бо мелодія – це також про вразливість і про те, що вона може бути змінною. Мені здається, що це також про українців, про те, що ми часто вибачаємо тих, кого, можливо, треба було би пам'ятати собі, що вони нам зробили щось погане і треба дуже триматися на віддалі, а все-таки ми такі добродушні, така ця широка наша довіра до людей, вона відображується у всьому, і в мистецтві, зокрема. Ми так що, дуже, мабуть, якось дуже велику ціну віддаємо зараз на нашу добродушність, маю на увазі те, про що ви говорили. Наша українська культура, в чому її особливість, на вашу думку? Може, в незнищабельності, я би так це сказала, тому що стільки разів, скільки її товкли, стільки разів, скільки її не давали простору до дії, вона все одно стійка була, все одно залишалася. Не знаю, для мене останні роки, я думаю, що останні десь 10 років,
стало таких, ну, ми говоримо про класичну музику, тому що це таки на ній більший акцент я собі роблю в своїх дослідженнях. Для мене це є Микола Лисенко, якого довший час взяли, втягнули в рушнички, повісили на стіну і на нього там пукали. Але я сприймаю, в принципі, музичну культуру, будь-яку культуру крізь призму людяності, крізь призму того, якою була людина та, яка творила. Колись я прочитала дуже цікаву книгу Олександра Ярмоленка «Далекий і близький». Олександр Ярмоленко, він відомий своїми невеликими такими новелами, есеями про відомих людей, яких він сприймає як своїх друзів. Буцім вони сидять в кімнаті за столом і от вони спілкуються. І мені це здалося настільки природнім, настільки справжнім, що я почала з такого контексту дивитися на наших музичних митців. І коли б ми подивилися на Лисенка, то людина, яка походить з дуже шляхетної родини, з дуже заможної родини, він собі міг дозволити поїхати на приватні студії до Лейпцига, а повертається і протестує півжиття проти системи, в яку його постійно хочуть запхати. Система є така, що повинна бути російська культура, російськомовна культура. Та? Такі факти, коли Лисенка вже почали помічати в Петербурзі, запросили його, йому запропонували, щоб поставили його оперу, і дали таку умову, що ця опера має бути російською мовою. Він спочатку втішився, а потім, як почув, що російською мовою, каже, ні, ну українською. Він такий, ну то значить не буде опери. І тим не менше людині не обрізають крила, і оце ми розуміємо, що це кінець 19 століття, тобто зовсім непевні часи. І він на початку 20 століття це відкриває свою школу, яка потім розростається. І це є про міцність духу. Ми читаємо ці історії про нього, чи, наприклад, про Станіслава Людкевича, який так само згромаджував навколо себе якихось людей. І вони не завдяки, а всупереч чомусь працювали і жили, і підносили одні других, підтримували, і ця культура могла розвиватися. І для мене це є приклад. Приклад не тільки митця, але теж приклад громадянської позиції. Мені здається, що зараз в наших митців в Україні є недостатньо яскрава громадянська позиція. Особливо це те, що стосується так званої високої культури, те, що стосується класичної музики, класичного балету, класичного театру, те, що стосується декларування себе як постаті, як митця, який має вагу. Це зрозуміло, що дуже складно в теперішньому світі гідно почувати себе митцю в Україні. З тим, які є заробітні плати, з тим, наскільки люди заангажовані в мистецтві. Я вважаю, що це є комплексна проблема, тому що не можна очікувати повних залів філармонії в часи, коли люди не мають задоволених базових потреб. Це по-перше. В часи, коли ми живемо в нову еру повної цифровізації, діджиталізації, гаджетів і всього решта. Тобто для того, щоб заманити людину вийти з дому, для того, щоб вона прийшла в цей концертний зал, послухала і ще щось зрозуміла, відчула, має бути колосальна робота, комплексна. Менеджерів, маркетологів, SMM-ників, музикологів, мистецтвознавців і просто сейл-менеджерів, які будуть добре продавати класний продукт. А в нас зараз все-таки є дуже великий розрив між самим мистецтвом і між споживачем. На жаль, він зараз так значно більше збільшується цей розрив. Ну, я свою місію якусь вважаю в тому, щоб впливати якимось чином на те, щоб спілкуватися з людьми, виховувати той кластер суспільства, який буде хорошим споживачем. Тому що насправді митців є багато. Спонукати митців до громадянської позиції – це є важливо, але щоб виховувати споживача, який буде чути, розуміти, сприймати і окультурювати себе, знову ж таки, якщо ми говоримо про код нації, це вбирати в себе ось цю культуру і розуміти, ким я є. Я є українцем, значить в мене мають бути якісь принципи, якісь маркери, якісь переконання. Це мене маркує. Та? Не можемо відштовхуватися тільки від таких паттернів, які там нам нав'язують однозначності. Дуже складно зараз в Україні бути однозначним.
тільки-тільки. Я в сенсі не маю на увазі реверансів в сторону Росії, але я маю на увазі реверансів в сторону розуміння людей, які переїхали, наприклад, з Сходу, так? Яких виховували в російських цінностях, в російській культурі, яка має бути єдино правильна. І з цим треба якось працювати, з цим треба якось жити. І це складно. Ви дуже вдало підібрали епітет, коли сказали, що наша культура є неумируща. І це дійсно так, згадати столітню історію, як нас нищили, як Валуйські циркуляри, Емські укази, розстріляне відродження, п'ятидесятники, шістдесятники. Це все відбувалося з нами, і попри те, ми до цих пір маємо що показати. Ми маємо нашу культуру, ми маємо потужну пісню, яка пройшла крізь століття. А зараз іде війна, повномасштабне вторгнення, напевно, вперше, коли ми маємо такий відкритий конфлікт, м'яко кажучи, з Російською Федерацією, коли ми один на один з ними, коли ми не під іншими знаменами, прапорами, коли ми просто вияснюємо свої відносини і немає нікого зайвого. А ця війна, вона вплинула на прогрес української культури чи ні? Чи якщо вплинуло, то це пришвидшило якось прогрес, чи навпаки сповільнило? Що ви бачите? Я можу зараз вам сказати, що я бачу процес. Я не можу констатувати, який він є. Я поясню, що я маю на увазі. Якщо ми дивимося, я була експертом Українського культурного фонду, так званий УКФ, який надає гранти на розвиток культури. І за час, минулого року вони практично нічого не дали, але цього року змінився вектор, змінилося розуміння потрібності проєктів. Переважають проєкти, які направлені на популяризацію спадщини культурної, на видання творів, на діджиталізацію, на обробку музейних експонатів, цифровізацію цього всього. Тобто те, що раніше більше було кликано до розвитку митців сучасних, зараз є більше все-таки на збереження того, що було. Тобто, з одної сторони, ми можемо зрозуміти, що нарешті побачили, що те, що ми маємо, воно вартує того, щоб зберігатися, правда? Така в Україні, я вважаю, що це проблема. В нас є дуже багато науково-дослідних інститутів, які займаються глибинними дослідженнями чогось, не тільки музичної культури, багато чого, якісь інститути науково-дослідні. І вони замкнені самі в собі. Тобто, ймовірно, вони випускають якийсь науковий вісник, ймовірно, вони роблять якісь конференції, але ця інформація по розповсюдженні, по тому, щоб люди знали, я щаслива, наприклад, що зараз про Леонтовича настільки багато говорять, що зняли фільм «Щедрик», цей документальний. «Щедрик» – художній величезний фільм. Про це говорилося на міжнародних конференціях, про це робляться концерти. Супер. Тільки в нас, крім Леонтовича, ще є дуже багато крутих, класних музикантів, композиторів, виконавців, диригентів. І про них всіх потрібно також говорити. Якщо говорити про молодих музикантів, то, на жаль, ми стикнулися також з тим, що у війну дуже багато музикантів повиїжджали. Тобто і до війни якби бачилася така тенденція, що молодь воліє поїхати на якесь таке ґрунтовніше навчання за кордон. Зараз цього є, направду, багато. Тобто уявляти собі, що молода людина, закінчивши консерваторію, має можливості до виживання, працюючи в якійсь культурній установі і виконуючи мистецтво, працюючи тільки з мистецтвом, цього не буде. Я закінчила консерваторію Львівську у 2007 році. Після того я мала там стажування якісь при самій консерваторії, ще щось. І я зрозуміла, що фінансово мені дуже-дуже складно.
І одна з причин, перша причина, це було те, що я хотіла розвиватися, але друга причина, не менш важлива, це було те, що фінансово, ну, прям неможливо було вижити. І це була одна з причин, чому я поїхала за кордон. За кордоном я жила майже 10 років. І свідомість того, щоб повертатися, щоб розуміти, з чим ти стикнешся тут, які наративи ти мусиш нести, яка відповідальність на тобі, це є дуже зріле рішення. І я захоплююся направду тими музикантами, які зараз залишаються в Україні, які роблять неймовірні речі, роблять концерти, роблять кампи, роблять майстер-класи, хочуть робити концерти для людей тут. Коли почалася війна, я тоді працювала в філармонії, була артистичним директором сезону. Такий дивний час, якось ми про це мали бесіду з директором генеральним Володимиром Сивохіпом. І постало питання, що ми маємо робити. І коли ми в березні місяці зробили перший концерт, це була десь друга половина березня. І ймовірно, ми розраховували на те, що прийде 15-20 чоловік. Прийшло 150, і ми зрозуміли, що комусь це потрібно. Тобто хтось має до цих людей промовляти, хтось мусить цю музику давати. Але за цю музику неможливо жити, так? Тобто людям потрібні матеріальні забезпечення для того, щоб просто свої життєві потреби закривати. Якщо ми говоримо про суспільне зацікавлення музикою, то воно, безперечно, збільшилося. Збільшилося, тому що збільшилася кількість блогерів музичних, збільшилася кількість фільмів науково-популярних. Те, що колись було в такому занепаді, нецікавість була тотальна до цього. Зараз це одне з найзатребуваніших матеріалів на ютубах, на стрімінгових платформах, це подкасти про музику, про культуру музичну, про митців минулого. І, власне, в контексті такого сторітелінгу, не заїжджених фраз «народився 1844 року», а все-таки пояснювання того, які її були причинні зв'язки з історичним контекстом, з якимись людьми, з якими вони проводили час, ці митці, або з ким конфліктували, або від чого потерпали. Ось ця складеність така, вона створює в людей цікавість і попит на те, щоб хотіти дізнаватися більше, сягати, власне, по цю культуру. І, ну, перспективи насправді хороші. Тепер ще треба повертати музикантів наших назад до України, давати їм можливості до розвитку і виховувати споживача. От, говорячи за музикантів, повномасштабне вторгнення показало, було таким лакмусовим папірцем, який, власне, показав, хто з музикантів є хто. Є ті, якщо ми говоримо за таку класичну музику, класичну естрадну музику, напевно, є ті, хто промовчав, а хто до цих пір мовчить, є ті, хто повиїжджали за кордон, є ті, хто лишилися, є ті, хто перевзулися, є ті, хто були такими, якими вони були, і нарешті вони стали зараз модними, їх стали поважати за їхню відданість, справжність, непохитність. А як ось цим всім людям бути далі? А чи давати шанс тим, хто виїхав, коли вони повернуться? Бо рано чи пізно вони, напевно, все ж таки повернуться. А чи пробачати їм, чи пробачати мовчання? А що можна взагалі пробачати, а що не можна пробачати? Ви для себе якось це систематизували? От, чи можна зараз слухати виконавця, який раніше співав російською, їздив в Росію з гастролями до 24.02, а зараз перейшов на українську, і співає патріотичні пісні, українські пісні, повстанські пісні, які дуже доречні, але все ж таки є такий присмак минулого, не зовсім, знаєте, який дозволяє прийняти ту людину. Дисонанс. Якщо ви ставите це питання, то для вас, мені здається, це питання є
відповідь на це питання є очевидною. Не зовсім. От, власне, я в роздумах. Я не знаю, в мене немає чіткої сформованої позиції. Якщо є ті, хто відверті зрадники, так, вони назавжди пропали, вони померли як митці. А ті, хто перевзулися, ну і перед тим не робили нічого кримінального, от я не знаю, як до них ставитися. І, напевно, так багато хто до кінця не знає. Цікаво. Бачите, ваша ж українська душа, ви ж будете пробачати. А можливо, вже не потрібно пробачати, можливо, вже потрібно бути більш агресивним, більш радикальним. От давайте про це поговоримо. Як ви вважаєте? Моя особиста думка мати добру пам'ять. Коли ми маємо добру пам'ять, ми стараємося тоді не наступати на ті самі граблі і не битися в той самий один і повторюваний сценарій. Я не вірю людям, котрі змінили свої дуже чіткі переконання. Та? Дуже зараз гарно, популярно ходить по інтернету Наталії Могилєвської таке інтерв'ю, де вона за Януковича каже, що вона ніколи в житті не зрадить цієї людини, вона в нього вірить свято, вона там не криса і не хтось там ще, щоб перебігати. Ну і потім ці ідеали змінюються. Ну, я би більше була за тих, хто все-таки притримується тих своїх ідеалів. Та? Якщо вже ти була такою, ну, то будь добра, тоді будь до кінця. Тому що це не громадянська позиція, а політична позиція. Політична позиція, відповідно, ми знаємо, що вона може бути змінною, тому що завжди присутній якийсь інтерес. Інтерес влади, впливу або грошей. А якщо це є громадянська позиція, вона має бути підкріплена декларацією цінностей. Якщо в музиканта немає цінностей, він старається про це не говорити. Але я вам скажу такий секрет невеличкий, що дуже багатьох музикантів немає позиції не через те, що в них немає цінностей, а через те, що в них немає знань навіть. Тобто вони не цікавляться в принципі, вони не багато коли не освічені. Їм не було часу, коли займатися освітою політичною, освітою історичною, загальним розвитком, коли ти мусиш аргументувати якимось чином свою позицію. Чому, наприклад, ти бандерівець? Або чому ти мельниківець? Ну, я не знаю, до прикладу просто говорю. Та? Або чому ти ліберал? Тобто, ну, два додаткових питання, і все, ти випадаєш повністю посадок. Тому ліпше просто не говорити. І дуже зручно займати позицію іскусствування політики. Зручно же ж. Ну, я ж творець. Ну, ви ж розумієте, що моя мова, вона не має вербалізації. Вона доступна всім на світі. От. Я можу грати будь-яку музику. І коли я бачу когось такого, як, наприклад, Валерій Соколов, який зараз їде з Freedom Orchestra в тур, або Анна Фьодорова, яка їздила минулого року з ними, це люди, які відомі митці, їздять по цілому світу і до сих пір не перестають грати, наприклад, російського репертуару. Коли мене питає Марта, ти ж розумієш, що Рахманінов був проти системи, він поїхав в Америку, тому що він не хотів бути системою. Так, я це знаю. Ну, ти ж розумієш, що Шостакович писав взагалі в шуфляду і він не хотів підтримувати, він був жертвою режиму. Так, я це знаю. Тільки я знаю також те, що коли людина помирає, то її набуток, весь її вся спадщина стає спадщиною країни, яку вона представляє. І дуже зручно всій Росії користуватися і Рахманіновим, і Шостаковичем, і Пушкіним, яким би ви не хотіли, в інтересах своєї країни. І якщо б я не цікавилася тим, як створюється російська культурна пропаганда, я, можливо, теж би казала, що мистецтво, воно є поза політикою, воно не має ніяких границь. Але я знаю, що як взагалі створюються, наприклад, фестивалі російської музики. Якщо вам цікаво, я можу зайняти дві хвилини. Так, звичайно, було б цікаво дізнатися. Коли розвалився Союз, величезна частина музикантів рвонула на Захід, якась частина в Ізраїль, якась частина в Америку і дуже багато поїхало в Європу. Уявіть собі якусь таку умовну Маріну, яка живе в якомусь селі в Тоскані,
вчить дітей, дуже приємна до людей всіх навколо. І в якийсь момент до неї з'являються якісь її старі друзі, які до сих пір живуть там в Росії, які мають доступ до якихось ресурсів, типу міністерства або ще якихось, і кажуть: «Слухай, от ти така молодець, ти тут так добре працюєш, давай ми тобі допоможемо. Ти ж носій російської культури, давай ми тобі зробимо тут фестиваль. От хочеш фестиваль?» Вона така: «Боже, всю життя мечтала». І вони їй допомагають організувати фестиваль, привозять російських артистів, роблять фестиваль російської музики, грають російську музику. Для всіх сіл навколо це подія, тому що нарешті якийсь фестиваль них відбувається. А це ж дорога Маріна зробила, бо всі знають, хто така Маріна. І всі щасливі. Щасливі люди, які слухають музику. Щаслива Маріна, тому що її мрія взагалі збулася, бо нарешті хтось її помітив, доцінив, і все відбувається як найкраще. Щасливі артисти, тому що їм заплатили гроші. А найщасливіший цього всього бенефіціар такого фестивалю, тому що найчастіше це виступає якийсь посередницький благодійний фонд, який має неоподаткування по впливах і дотаціях на культуру. Разом з тим в нього налагоджується зв'язок з якимись офшорними каналами, це може бути або Кіпр, або Куба. І через такі фестивалі прокачується до мільярда доларів. Це, щоб ви розуміли, двоїстість наміру. Тобто, з одної сторони, це класний маркетинговий хід, коли ми робимо фестиваль російської культури, у нас йде пропаганда, і таких сіл в Тоскані, Емілії, Романії, чи в Франції десь, чи в Британії може бути купа. І разом з тим це є перекачка колосальних грошей. Та ми знаємо абсолютно добре про кращого друга Путіна Сергія Ралдугіна, віолончеліста відомого, який, ну, це взагалі не є дивина і не є якісь секрети про його офшори на Кіпрі. Ми знаємо про Гергієва, який лобіює абсолютно декілька фантастично величезних фестивалів класичної музики, які також йдуть з відмиваннями грошей. Недавно був скандал про те, що «Газпром» фінансує повністю Зальцбурзький оперний фестиваль. І ми розуміємо, що ці люди не будуть відмовлятися від російських артистів, від російської музики. Відповідно, санкції вони будуть також обходити різними шляхами, тому що в поляків є таке дуже гарне прислів'я, я його чомусь останніх півтора року дуже часто згадую. Воно звучить: «Якщо невідомо, о що ходжі, ходжі о пеньонзе». Якщо невідомо, про що йдеться про гроші. Так. І я в цьому випадку дуже співчуваю тим митцям, які до сих пір вірять, що їхнє мистецтво може бути таким невинним, чистим і бути просто таким, яким воно є, і таким чином переконати когось в чомусь. Я вірю в те, що потрібен комплексний підхід. Насправді Росія показує нам прекрасний приклад в тому, як потрібно, які важелі потрібно задіювати для того, щоб ви були помітні на світовому ринку культури, поп-культури, шоу-бізнесу, класичної культури, якими важелями користуватися в тому, щоб вас обирали, як потрібно обирати цільову аудиторію, як з нею працювати. Ну, звичайно, що це є жахливі авторитарні методи, і це є низько, і це є підло. І очевидно, що повністю мапувати цього не потрібно. Але якщо є розуміння, що наша культура – це є наша ідентифікація, то я думаю, що над цим дуже добре потрібно задуматися, наскільки ми зараз розуміємо нашу культуру, наскільки вона зараз може бути важливим впливу на самоідентифікацію українців, наскільки вона може об'єднувати нас всіх, якою мовою це, зрештою, повинно бути. І що ми далі отримуємо, так? Який ми продукт отримуємо, якого митця ми отримуємо, з якою репутацією він повинен бути і які наративи нести. Ви знаєте, минулого року я дуже серйозно задумалася про те, як впливати на українських митців, які за кордоном, не те, щоб пропагували Росію, але тим не менше несуть якийсь російський контекст в своїх виступах. І ми радилися в Києві
з різними фондами, навіть з міністерством, про те, що можливо варто придумувати якісь такі бокси з інформативними різними матеріалами про те, яка є культурна політика держави, наскільки ви несете культурну дипломатію зараз як представник України. А потім ми зрозуміли, що такими речами ми можемо уподібнитися до Росії, котра дає вказівки, що це зараз ви мусите говорити, а це зараз ви мусите говорити. Я насправді так дуже здивувалася сама собі і своєму відкриттю, і думаю, ну добре, давай підемо на іншим шляхом. І, можливо, варто сягнути по інший досвід. Я поспілкувалася з моїми товаришами, які живуть в Польщі і мають дочність до великих таких інституцій культурних в Польщі. Це є Інститут Адама Міцкевича і Інститут музики і танців. І запиталася їх, я кажу, друзі, ну якби у вас була така ситуація, ну от прям один в один. То Росія напала Польщу, Польща мусить себе самоідентифіковувати, відмовляється від російської. Тут польський артист їде кудись і грає там далі Мусоргського і там не знаю, там Рахманін. Вони кажуть мені, ну знаєш, такого би не сталося. Я кажу, чому? Вони такі, ну та не сталося, ну в нас би такого би не було. Вони би зрозуміли, що це не є нормально. І ми починаємо говорити, я розумію, що в загальному культура цінування свого в них є на значно вищому рівні. В нас настільки закаламучено в головах, що є своє, що є чуже, і чи чуже, можливо, є краще, що це треба, направду, просівати голови, промивати ці мізки від нальоту цього малоросськості в нас самих. На це насправді підуть роки. У нас через війну відбуваються тектонічні зміни, це без сумніву. Але в Запоріжжі, наприклад, до сих пір філармонія імені Глінки. І недавно приїжджала Віоліна Петриченко грати концерт в Запоріжжі. Це моя хороша подруга, піаністка. І з повністю програмою української музики. Ну, люди прям не сильно в захваті були від цього. Тобто знайомство з українською музикою, від носія української музики за кордоном. Так собі, може би ви заграли щось ще такого класичного. Потрібно спілкуватися, потрібно говорити з людьми, потрібно виходити в поле. Потрібна постійна комунікація. І в комунікації, мені здається, зараз є дуже великі проблеми. Я працюю, власне, в Українському католицькому університеті. Я доцент кафедри культурології. І мені здається, що культуролог зараз повинен зайняти ось цю таку нішу, таку роль на себе взяти того посередника між митцем, який там перебуває в своєму світі, який творить, який, мабуть, має свої інтенції, потреби до висловлення, і, ймовірно, має теж ось цю культурну ідентифікацію себе як українця. Він послуговується своїми маркерами, які він вважає, які він відчуває, можливо, інтуїційно, можливо, концептуально. І між споживачем мистецтва, який не розуміє взагалі цього митця. Марто, дивіться, питання наступне, воно, можливо, дечому таке провокаційне, але наскільки зараз є доречним інвестувати в українську культуру? Поясню, що маю на увазі. Ми всі спостерігали в інфопросторі, який був скандал, напевно, так це можна назвати, стосовно музею Голодомору, стосовно різних пам'яток культури, їхніх реставрацій, і перейменування вулиць навіть тих самих. Це все, можливо, за виключенням останнього, потребує інвестицій з боку держави. І коштів, які держава, напевно, би могла в дечому інакшому використати. Чи вбачаєте ви це зараз доцільним? І чи потрібно, щоб держава взагалі в це втручалася? От тут, знову ж таки, з одного боку, так, це потрібно, як я це розумію, як ми це розуміємо. Потрібно, щоб на батьківщині мати не було серпа і молота. Зрозуміло, всі з цим погоджуються. Але коли ти дізнаєшся про суму і що ці кошти могли би бути направлені на дещо інше, що буде корисно для Збройних сил, ну тоді, напевно, так, це не на часі. Музей Голодомору потрібен? Потрібен. Мусимо знати свою історію, мусимо віддавати належне. Чи потрібно зараз тим займатися? Напевно, ні.
оскільки йде війна. Чому ти не займалася раніше, постає питання. А чи можна там зайнятися пізніше? А чи можливо туди залучити якісь інакші кошти, які не знаю, не будуть мати додаткової опції використання в Збройних силах? От є такий, знову ж таки, в голові дисонанс, що правильно, що неправильно. Відчуття, що це потрібно робити, але з іншого боку не на часі. Але як тоді міняти нашу культуру? Коли тоді буде на часі? Якщо зараз ми не позбавимося цього російського, то як тоді ми далі взагалі можемо жити і за що ми тоді воюємо? Так, я погоджуюся з вами в багатьох моментах. Я думаю, що зараз багато що зміниться. Ми знаємо, що на пост міністра культури пропагують, ну так, протеже ніби вже є, Олесю Островську-Люту. Я думаю, що це блискучий вибір, і я думаю, що це змінить багато в чому. І підхід в комунікації культури з світом і взагалі з іншими міністерствами, в тому розумінні, куди спрямовуються кошти і на що вони спрямовуються. Я вважаю, що інвестувати в культуру зараз все одно потрібно. Про вкладення фізичні, про вкладення матеріальні. Я безперечно за те, щоб культура дофінансовувалася бізнесом, дофінансовувалася грантово чи якось інакше ще. Але я свідома також того, що якщо людина, котра має хороші інтенції і має достатній матеріальний ресурс для того, щоб вкладати гроші, вона розуміє, що вкладати гроші в Україні зараз – це небезпечно. Тому що ми можемо щось відбудувати, перепрошую, а туди може прилетіти ракета і все буде зруйновано. Тому говорити про великі інвестиційні вкладення і великий розвиток культури зараз, поки йде війна, ну, я не вбачаю в цьому сенсу, в принципі. Тобто, якщо ми вкладаємо в людей – супер, якщо ми вкладаємо в інформаційний ресурс – супер. Якщо говорити про вкладення якісь, які мали би бути дуже контроверсійними, ну це ми мусимо тоді бути готовими до того, що люди будуть проти. Ще є один такий момент, який складно часом зауважити, не будучи в контексті тут, в Україні. В Україні дуже багато зараз є таких новин, таких гарячих, одноденних. Тобто щось відбулося, і про це просто всі говорять, всі мусять висловитися. Здається, що це просто кінець світу, а насправді це просто черговий день, в якому щось мусило відбутися. І та ж сама батьківщина мати, про неї зараз вже ніхто взагалі не думає, не говорить. Ну поставили, ну і слава Богу. Тепер вже, значить, за два останніх дні прилетіло ще кілька якихось вражаючих новин. Там з якимись новими зміщеннями посад, або там з якимись зашкварами типу Линів і Вагнером. І це просто настільки калейдоскопічно змінюється цей весь потік інформації, цього інфопростору, що в цьому всьому, мені здається, важливим є не загубитися і зрозуміти, що саме дійсно є важливим і що є потрібне для підтримки. Та? Я недавно слухала дуже цікаве інтерв'ю Олесі Островської-Лютої про те, що вона, власне, говорила про те, що в нас замало є філософського бачення життя і культури, і що ми закрутилися трошки в цьому інфоболоті і не бачимо, які є справжні цілі, де є справжні вороги, де є вища мета чогось. Можливо, є щось, що буде будуватися значно довше, але в дальшій перспективі буде значно ефективнішим і не буде вже і сьогодні мати такий вау-ефект. Я вважаю, що за цим є більша екологічність вкладень, інвестицій і розвитку культури в тим, що ми несемо, яку мету ми переслідуємо і наскільки пролонгованим буде цей результат. Яке ваше кінечне бачення від співіснування української культури, не знаю, чи це правильно назвати, російської культури. Культура і Росія в одному реченні якось не дуже звучить. От, яке ваше бачення, чи
ми взагалі в перспективі, в майбутньому зможемо співіснувати як не знаю, як сусідні країни, і наша культура зможе знову переплітатися? Чи це питання тисячоліть, не знаю, століть? Хороше питання. Якщо на рівні міністерському, яке буде спускатися по департаментах, по інституціях, по приватних антрепризах ініціативах, буде розуміння того, що в першу чергу ми підтримуємо українські, в першу чергу ми даємо зелене світло на пропагування українського митця, української культури, української ідентичності. В нас виховається покоління, яке буде розуміти, що та, російська культура, вона існує, але вона існує поза нашою буденністю, якби так сказати. Я виховувалася ще і за часів Радянського Союзу, і в ранні роки незалежності, насправді, тоді не відбулася така в один момент перехід абсолютний. Та? І ми все одно вивчали Глінку і того самого Мусоргського, і ще інших композиторів. Я зараз, говорячи зі своїми студентами, які іноді не є професіоналами далеко, для себе пізнають тільки музику, я собі сама ставлю питання, чи маю я їм показувати зразки російської культури, чи маю я їм пояснювати, що таке існує. Ну, тому що викреслювати абсолютно цю всю культуру, ніби її не існує, ну, ми не можемо. Тому що ми стараємося людей все-таки зробити культурно освіченими людьми. І для того, щоб підтримати мову і сказати, що є чорне, що є біле, ми мусимо знати, що є чорне, як воно виглядає, і на які сторони воно може переходити, і в які образи і подоби може повставати. І з цим відчуттям і розумінням того, який є цей наш ворог, який може бути підступний, і як постійно треба тримати вуха настороженими і зір примруженим, мені здається, потрібно буде жити. В моїй мрії є те, що ми будемо повністю відділені. Але в реальності, я думаю, що будуть все одно моменти, де Росія буде проникати. Особливо, якщо це стосується молоді, якоїсь поп-культури такої дуже дегенеративної, скажімо так, яка доноситься, очевидно, зі всіх тіктоків, з якихось стрімінгових платформ, які і далі є безкоштовними. Звичайно, що Росія цим користається, маніпулює. І, звичайно, що будуть і наші артисти, яких ми не можемо просто взяти і розстрілювати за те, що вони поїхали в Росію чи співали, знаю, за той час. Це теж є про пробачення і про розуміння того. Я думаю, що зараз дуже класно, дуже позитивно впливають квоти на радіо. Єдиний момент тільки те, що радіо вже не так сильно у нас слухають, а слухають в більшості все-таки Ютуби і всячки. Так, ну телебачення вже навіть менше. Більше це є все-таки за Ютубом, за якимось Нетфліксом, щось таке. Але тим не менше, я вважаю, що кожен крок, який є в цьому напрямку, він є. На якусь цільову аудиторію він подіє. Дуже важливо, я вважаю, все-таки не втомлюватися і працювати зі старшим поколінням і з пенсіонерами, котрі ми хочемо ми того чи ні, але вони також виховують наше молоде покоління. Це є бабусі і дідусі, для яких їхня молодість – це є Алла Пугачова, для яких їхня молодість – це є Розенбаум. Вони ніколи в житті не зможуть відмовитися від цього. І ми розуміємо, це був Радянський Союз, це була вся, ну, не знаю, в цьому жили ми всі, так? І тепер, хто є добрий русський, а хто є поганий русський? Це дуже велике питання. Воно буде, я думаю, що воно буде дуже довго. Я дуже сумніваюся, що ми на нього знайдемо відповідь. Тому я пропоную не замислюватися над діленнями русських хороших на поганих, а над усвідомленням себе, свого, чогось і того, щоб ми знаходили для себе щось, в чому ми будемо цікавитися,
комусь подобається український там, не знаю, рок або хардкор, не знаю, хтось фанатіє, наприклад, від Кому вниз. Супер, ну це класна українська музика. Та. Комусь подобається глибока етніка, там гурт Ягоди, чи, можливо, Пиріг і Батіг, які зараз роблять фантастичні речі на слова Руданського там, чи Хвильового. А комусь подобається класична музика, і хтось буде кохатися там в Євгену Станковичу, чи в естраді і третій фольклорній хвилі Назарію Яремчуку чи Миколі Мозговому. Ну, просто треба вибрати для себе щось і подумати собі, чи я можу в це заглибитися, чи я можу собі дослідити, і чи воно є класним, і чи є достатньо якогось ресурсу в тих, хто цим займається. Якщо ми хочемо якось підтримати, інвестувати, то може іноді не потрібно чекати, щоб збирати 20 тисяч доларів, чи 50, чи 2 мільйони на те, щоб заінвестувати. Можливо, достатньо кількох тисяч, і це буде величезна вагома підтримка для людей, котрі там останні гроші збирають на якісь подкасти про Михайла Вербицького, та, але роблять це фантастично, заангажовано, і комусь це буде потрібно. Це правда, зараз дуже багато є молодих талантів і музикантів, і блогерів, які просто появилися, і вони створили таку конкуренцію тим всім старим елітам, так званим. А це приємно, тому що конкуренція, вона направду, це є, напевно, двигуном прогресу, найбільшим таким ефективним двигуном прогресу. А давайте ще на завершення трішки поговоримо про філософію. Раніше ви сказали, що дуже важливо мати таке глибоке глобальне бачення, філософію. А ви є викладачкою Українського католицького університету. Ви берете активну участь в встановленні української сучасної культури. А яка філософія вашого життя? Яка філософія життя Марти Кузі? Яке ваше бачення? Тобто, яка ваша ціль? От як людини, як особи, яка безпосередньо також частково формує українську культуру? Я коли жила за кордоном, мене оминув великий розвиток УКУ. Тобто в той момент, коли вірем вибухнув, я цього не помітила, тому що я жила за кордоном, у мене були зовсім інші справи, пріоритети, зацікавлення і все. І коли я повернулася в Україну з дуже чітким бажанням зробити щось корисного і потрібного для суспільства. Ну, тобто я зреалізувала себе як творча одиниця, як митець, я захистила дисертацію за кордоном. І мені ж було затісно в педагогіці, мені хотілося щось робити більшого. І коли я почала сама собі ставити якісь завдання, якісь втілювати ідеї, ставити мету, для мене таким мотто зробилося саме «візьми і зроби». Потім виявилося, що це є основне мотто УКУ. «Візьми і зроби». Коли я спілкуюся з молодими музикантами, з митцями, я їм стараюся донести трошки сумну, але правду про те, що музикант зараз, в теперішньому часі, той, який живе в Україні, не може розраховувати на те, що він може робити щось одне, наприклад, бути виконавцем, або жити тільки з композиції. Або, не знаю, працювати просто в одній інституції культурній. Ну, це неможливо. Це зараз є поза контекстом. Не тільки таким суто фінансовим, але теж таким, що мені дуже хочеться повернути митцям віру в себе, віру в те, що вони мають вагу як персоналії. І я роблю дуже багато дивних речей, дуже багато різних речей. Я завжди кажу, що це все є в одні ворота, тому що я пишу статті оглядові, іноді філософські, іноді критичні, але це є завжди про мистецтво і про музику. Я вела подкасти, які стосувалися також музики. Я працюю в УКУ, і це культурологія, і це також про музику. Позавчора ми закінчили офлайн навчання, зараз воно ще триває до завтрашнього дня. Це є сертифікатна програма для викладачів музичного мистецтва в загальноосвітніх школах. І це є, власне, про виховання майбутнього споживача музики.
здавалося б, що я, ну, я піаністка, я не повинна цих всіх речей робити. Але я це роблю, тому що мені цікаво, тому що я небайдужа. Цю небайдужість мені привив мій професор, до якого я потрапила на навчання в Катовіцях. Анджей Ясінський – це видатний професор, абсолютно феноменальний, один з найкращих професорів фортепіано в світі. І він мене вразив тоді тим, що людина, маючи всі можливі регалії, абсолютно доступ до всіх найкращих ресурсів музикантів і всього решта, все одно присвячує час навчанню когось, є небайдужою до чиїхось проблем і не шкодує себе і свого часу для того, щоб допомогти іншим. І я вважаю, що в цьому є зараз місія музиканта, і це є моя філософія, що якщо ти можеш щось робити, ти це робиш. Можеш працювати в культурній інституції, я працюю також в музеї Людкевича, і ми його також розвиваємо. Цього року ми отримали грант на видання творів Людкевича. Це є трирічна праця для того, щоб зараз це реалізовувати. Це теж гра вдовго, це теж не про те, що все відразу. Мені приходить думка, я її відразу зробила. Це теж треба набратися терпіння, але те, що ми мусимо зараз бути як такі, я так жартую, як вітрув'янський мен, цей з Давінчі, в якого багато рук, багато ніг, і він все мусить встигнути. А так само зараз митець, він повинен бачити ті виклики, з якими він зіштовхується, він повинен бути освіченим і повинен бути небайдужим. І повинен розуміти, що він має вагу. Так, це правда. Говорять, що одна людина не може змінити весь світ, але одна людина може змінити весь світ для ще одної людини. І мені здається, ви як викладач зміните цей світ навіть не для одної, для багатьох людей, для тих студентів, які приходять до вас і з якими ви спілкуєтеся. А хотів би вам подякувати, Марто, дуже приємно було сьогодні мати цю розмову. Я дуже дякую нашій знайомій, яка нас взагалі звела з вами, і скажу, що ми би хотіли, щоб ви до нас ще і ще, і ще доєднувалися до наших ефірів, до наших етерів на радіо UA Chicago. І, дасть Бог, приїхали також до нашого міста, ми б вас залюбки зустріли. Дякую вам. Дуже дякую. Дякую вам. Дякую за приємну бесіду і за те, що цікавитеся такими складними, але злободенними речима, які зараз нас всіх дотичать з вами. Це потрібно. Слава Україні! Героям слава! Всього найкращого! Дякую. Радіо UA Chicago.